арбітр з Данії Алан Ларсен. Президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Тепер про вірменів. Ворота захищає Роман Березовський, Зеніт, Росія. Другий номер Єрванд Сукіасян, Клотенбург, Німеччина. Третій Фелікс Ходжоян, Ширак. Четвертий Саркіс Овсепян, Зеніт, Росія. П'ятий Арутюн Варданян, Янг Бойс, Швейцарія. Шостий Ромік Хачатрян, Олімпіакос, Кіпр. Сьомий Артур Петросян, Ширак. Восьмий Артур Восканян, Уралан, Росія. Дев'ятий Карен Дохоян, Крилля Советов, Росія. Десятий Армен Шахгельдян, Динамо Москва, Росія. 11-й Андрій Мовсесьян, Сатурн, Росія. Головний тренер Варужан Сукіасян, президент Федерації футболу Вірменії Сурен Абрамян. Отже, поєдинок розпочався, йде перша хвилина цього матчу. Ворота вірменської збірної на ваших екранах праворуч. Футболісти України будуть на екранах ваших телевізорів. Їх ворота будуть ліворуч. Ворота захищає, як я вже сказав, Олександр Шовковський, який нарешті повернувся до складу збірної України після травми. Якщо продовжити розповідь про склади команд, то зауважу, що в порівнянні з попереднім матчем у вірменів абсолютно жодної заміни. Це вийшов той же стартовий склад, котрий 2 вересня досягнув почесної нічиї в Осло з норвежцями. Всі 11 футболістів сьогодні теж вийшли в стартовому складі, якраз ті футболісти, котрі грали на Уллеволі 2 вересня. Зараз якраз вірмени йдуть в атаку, вони намагаються з першої ж хвилини захопити центр поля. Наші футболісти всі, окрім Шевченка, зараз відійшли назад. Щодо збірної України, то в нас, якщо порівнювати з попереднім поєдинком проти поляків, у нас 2 заміни. Замість Кернозенка в воротах стоїть Шовковський і замість Попова діє Несмачний. Сьогодні вийшов у стартовому складі під 3-м номером. Шість футболістів в білих футболках зараз поруч і вже безпосередньо у штрафному майданчику. М'яч у штрафному майданчику українців. Не вдається нашим футболістам вибити поки що м'яч. М'яч веде зараз у гру 25-річний голкіпер збірної України Олександр Шовковський. Ну, зараз, походу, будемо розбиратись у тактичній побудові нашої команди. Ну, насамперед, зверну вашу увагу, що сьогодні на футболці Андрія Шевченка не звичний 10-й номер, під яким він грає в збірній України, а 7-й номер. Ось якраз зараз Андрій на лівому фланзі. Не вдалося йому пройти 3 вірменів, але якби там не було, зараз наші футболісти будуть вводити м'яч за бокової лінії. Отже, Андрій Шевченко одяг сьогодні 7-й номер, під яким він грає у своєму італійському Мілані. Ну і, до речі, учора в інтерв'ю моїм колегам, українським телевізійникам, Андрій Шевченко тут після розминки сказав, що він особисто зробить все можливе для того, аби сьогодні українська команда перемогла. І він сказав, чекайте від мене особисто сюрпризу. Ну, можливо, він мав на увазі саме цей сюрприз, що сьогодні він вийде під 7-м номером. Ну, побачимо, на фарт сімка чи ні. Ну, а тим часом вірмени будуть водити за бокової лінії на половині поля української команди. Зробить це 3-й номер Ходжоян з місцевого клубу Ширак з міста Гюмрі. Ну, а я зауважу на початку нашої трансляції, що ексклюзивним генеральним спонсором цієї трансляції є торгова марка «Союз Віктан». Наш надійний партнер, котрий допомагає нам, спортивній редакції телеканалу «Інтер», організовувати вже не першу трансляцію з європейських стадіонів. Сьогодні ви дивитесь відбірний матч світової першості між збірними Вірменії та України. Зараз наші футболісти намагались створити атаку. Ребров тут тисне на оборонця вірменів. І зараз знову ж таки третій номер Ходжоян, лівий захисник, веде м'яч у гру. Ні, він залишив м'яч капітанові команди. Ну а капітан команди сьогодні другий номер, футболіст, котрий чудово знайомий насамперед болільникам київського «Динамо», це Єрванд Сукіасян. Пригадуйте, цей футболіст свого часу захищав кольори якраз чемпіона України. Зараз у німецькому чемпіонаті, щоправда не в Бундеслізі, захищаючи кольори скромного клубу Клотенбург. Ну а в цьому матчі Сукіасян діє на позиції останнього захисника разом з Овсепяном. Ось якраз зараз м'яч у Овсепяна, гравця російського клубу «Зеніт» Санкт-Петербург. По ходу матчу я буду вас ближче знайомити з командою Вірменії, котра стала автором гучної сенсації в першому турі у п'ятій відбірній групі, зігравши в нічию з норвезцями. Помилилися зараз наші футболісти. Це Юрій Дмитрулін там створив атаку біля нашої штрафної майданчика. М'яч залишається вірменів. М'яч потрапляє в ногу Гусіна, але м'яч залишається у господарів. Варданян. Діагональна передача. Там встигає до м'яча Шахгельдян, але, на щастя, м'яч вже вийшов за межі поля. Ну, напевно, і ви бачите на ваших телевізорах, що сьогодні всі 16 тисяч місць заповнені вщерть на цьому республіканському стадіоні. Я вже сказав, що, можна сказати, це старий новий стадіон у Єревані. Востаннє тут проводився футбольний офіційний поєдинок у 1971 році. Це був поєдинок ще в рамках першості Радянського Союзу. Тут грав тоді ще єреванський «Спартак». Але після того, як було зведено стадіон «Раздан», тут ігри не проводились. Лише зрідка проводились матчі дублерів першості Радянського Союзу. Стадіон «Раздан» міщить 75 тисяч глядачів, і однією з умов УЄФА було встановити пластикові стільця. Пробачте, зараз наші футболісти в атаці. Шевченко! І бездоганно діє на виході Березовський. Небезпечну атаку створили щойно наші футболісти. Був шанс у Андрія Шевченка, але віддамо належне голкіперу вірменської збірної Березовському, котрий вчасно залишив ворота, кинувся в ноги Андрію і ліквідував загрозу біля власних воріт Березовський. Вірмени так і не встановили ці пластикові стільці на Роздані. Відтак вони вирішили, що буде дешевше і оперативніше зробити реконструкцію цього стадіону, на якому зараз і проводиться перший матч, на ньому проводить збірна Вірменії. Удар! Удар завдавав Андрій Шевченко. Знову Андрій на вістрі атаки. Це ось цей удар. Лівою ногою з ходу бив Шевченко, і Березовський не став ловити цей м'яч, вибивши його на кутовий. Зараз подають українці. Через себе ефектно вибив м'яч подалі від власного штрафного майданчика Дохоян. Лужний. Діагональна передача на лівий фланг. Зараз спокійно розпочинають вірмени в центрі поля. Їх там ніхто не зустрічає. Це Петросян, сьомий номер, центр. І дальній удар, безпечний удар, м'яч летить вище воріт. Ось нам показують якраз повтор цієї ситуації. Дали наші футболісти пробити вірменському гравцю. Це був Ромік Хачатрян з кіпрського Олімпіакосу. Зараз Андрій Шевченко лежить на газоні. Данський арбітр показує, що лікарі не потрібні. Так, Андрій вже встав, він вже біля м'яча. Навісна передача в напрямку на Реброва, але занадто сильно. Ребров аплодує Андрієві, показуючи тим, що задум був чудовий. Нагадаю шанувальникам футболу, що це вже третя зустріч на цій древній вірменській землі збірних Вірменії та України. У 97-му році наша збірна тут зіграла в нічию 0-0, а минулого року тут перемогли 2-0. Точніше, пробачте, звичайно, що в 97-му виграли 2-0, якраз у минулому році тут ми зіграли в нічию, і саме ця нічия, можливо, в значній мірі не вистачило цих двох очок на фініші відбірного раунду європейської першості. На тоді, у 97-му на Роздані був цей поєдинок. Нагадаю, що тоді відзначились Шевченко і Максимов. Сьогодні Максимов навіть не викликаний до збірної, тому що ви знаєте, що Максимов грає в німецькому Вердері, і він переніс операцію. Зараз взагалі він збирається залишати Вердер. Не потрапляє він до складу, стартового складу, насамперед через травму. Відтак, не було сенсу викликати Юрія до Києва на збір. Ну, Андрій Шевченко сьогодні в стартовому складі і вже двічі загрожував воротам Березовського. У підкаті відібрав м'яч Овсепян. І шостий номер Хачатрян переходить в атаку. Дмитрулін. Пас прямо на суперника. Петросян зміщується в центр, м'яч залишається в нього, але кому віддати? Лужний розгадав цей задум, сміливо пішов у відбір. Андрій Шевченко, падає Андрій, арбітр показує, що порушень правил не було. Варданян. Це була спроба дальнього удару. Це вже, до речі, третій удар по воротах українців за 12 хвилин. Цікава деталь, вірмени в цьому 2000 році проводять п'ятий офіційний поєдинок. У попередніх чотирьох вони жодного разу ще не програли. Ну і, звичайно ж, до активу вони собі впишуть взагалі в історію свого футболу нічию в Осло 0-0. 2 вересня це було. Лужний. Ну а наша збірна, якщо вже проводити паралелі з її виступом у цьому році, провела 3 матчі. І вдвох, на жаль, українці поступились у Лондоні і програли нашим футболістам-полякам. Ну і пригадати, лише одна перемога поки що в активі, це у Софії над болгарами. Лужний. Шевченко. Шевченко поки що діє у центрі поля, я б сказав би так, на позиції під нападаючими. А на вістрі атаки в нас сьогодні Ребров і Воробій. У Вороб'я 9-й номер на футболці. Жорстко поставив корпус. Ващук відіграв назад на Лужного. Дмитрулін. Воробій. Ех, випустив м'яч Андрій Воробій. Гравець Донецького Шахтаря. Сьогодні паралельно проходять ще 2 поєдинки в 5-й відбірній групі. Поляки дома приймають білорусів. Це поєдинок команд, котрі виграли в першому турі. Ну і Уельс сьогодні приймає Норвегію. Випустив м'яч за межі поля третій номер Ходжоян з місцевого клубу Ширак. Лівий захисник Ходжоян. Ващук. Ващук діє на своїй звичній позиції останнього захисника. Попереду в нього Головко. Опорним півзахисником грає Гусін. Дмитрулін. І знову помиляється Юрій з передачею. Але вмить Дмитрулін виправився, вже підключає до атаки Лужного, але не вдалося знову таки Дмитруліну зробити точну передачу. Сукіасян йде в атаку. Нашим не вдається навіть зачепитись за м'яч. Петросян закидає м'яч на Дохояна, але м'яч до нього не дійшов. Дмитрулін. Дмитрулін у ці перші 15 хвилин матчу діє у центрі поруч з Гусіним. Дмитрулін постійно зміщується як на правий фланг, так і на лівий фланг у півзахисті. Праворуч у захисті діє Лужний, зараз він відіграв назад на Ващука, а на лівому фланзі у захисті у нас діє гравець Донецького Шахтаря Анатолій Тимощук. І Андрій Несмачний. Там ліворуч, вони міняються постійно місцями. Атака вірменської команди. Ходжоян. Центр поля, де абсолютно немає жодного футболіста в синій футболці. Дохоян. Петросян. Петросян наближається до воріт. Б'є! Помилок наших футболістів, насамперед все почалося з центрального кола. Тільки не сказав, що там ніхто не зустрічає вірменів, і ось вони такі наближаються до воріт, потужний удар, ну Шовковський був безсилий. Звинуватити Шовковського в цьому пропущеному м'ячі я б абсолютно не брав би на себе таку відповідальність. Потужний, красивий удар був у виконанні Петросяна, удар, який призвів до того, що рахунок у цьому поєдинку відкритий. На превеликий для нас жаль. Гусін іде вперед. Гусін праворуч на Лужного. Дмитрулін. Удар в дальній кут. М'яч проходить буквально в якомусь метрі від стійки. Ну що, зрівнялись по ударах обидві збірні, по 4 удари завдали, але яка деталь? Вірмени завдали один удар у площину воріт. Ось показують нам повтор цього моменту, коли бив Дмитрулін. З носка без роздумів сходу пробив Юрій. Отже, вірмени, їх перший удар у площину воріт виявився результативним. Отже, м'яч забив наші ворота Артур Петросян, гравець клубу Ширак Гюмрі. Футболіст, до речі, який вже має у своїй кар'єрі забитий м'яч у ворота українців. Було це у Києві. Взагалі Петросян є ветераном збірної Вірменії. Він сьогодні проводить 48-й матч. І забив щойно свій 6-й матч за вірменську збірну. Лужний зараз виконує штрафний. М'яч зависає у штрафному майданчику. Там Несмачний тиснув на Мовсесьяна. Головко. Олександр відігрує назад на Шовковського. Ви знаєте, як на мене, на мою суб'єктивну думку, програють зараз. Наші футболісти програють насамперед у центрі поля. І на підтвердження моїх слів пропущений гол. Все почалося якраз з центру поля, коли наші футболісти дали спокійно йти. Тоді Варданян у 5-му номеру, який віддав пас спокійно, ніхто не заважав Варданяну, він віддав пас Петросяну і той, ну, з метрів, мабуть, 20 завдав потужного удару, який для нас виявився, на жаль, результативним. Отже, 1-0. Збірна Вірменії поки що попереду. Нам показувало щойно все керівництво Вірменії на чолі з президентом країни тут, на республіканському стадіоні. До речі, цей стадіон, як я вже говорив, має назву, він імені Саркісяна. Це прем'єр-міністра, котрий загинув за трагічних обставин минулого року у парламенті своєї країни. Пригадуєте ті події у єреванському парламенті, коли були розстріляні декілька керманичів цієї країни, серед яких і був прем'єр-міністр, колишній міністр оборони Саркісян. Саме на його честь і названо цей стадіон, який абсолютно повністю на 100% реконструйовано. Мовсесьян, гравець російського клубу «Сатурн», не входить він у штрафний майданчик, віддає пас своєму партнеру. Дохоян, Дмитрулін. Немає, справді немає кому віддати м'яч вперед. Попереду зараз лише один Воробій. Гусін. Ребров. Ребров іде, але кому віддати? Тримає м'яч Сергій. Арбітр показує, що не було порушень правил, і вірмени приходять в контратаку. Гусін перехоплює м'яч, Дмитрулін. Незвично, не знаю, як вам, мені досить незвично бачити у центрі півзахисту Юрія Дмитруліна, 6-го номера нашої команди. Ми побачимо, наскільки справиться Юрій з обов'язками опорного півзахисника. Набирає швидкість Варданян. Знову Варданян тримає м'яч. Андрій Шевченко, Воробій тут. М'яч у руках 26-річного Романа Березовського. Сьогодні він проводить свій 25-й матч за вірменську збірну. Ну, наших футболістів немає потреби зайвий раз представляти, ви їх всі чудово знаєте, а ось вірменів так добре, ту збірну Норвегії або збірну Білорусі. Відтак я сьогодні буду детальніше зупинятись на футболістах Вірменії, для того, аби ви справді склали реальну уяву не лише про можливості цієї команди, але і знали футболістів, котрі захищають честь цієї збірної, честь своєї країни. Ващук. 30-й матч сьогодні проводить Ващук. Лужний. Головко. У центр. Гусін. Гусіна теж незвично сьогодні, бачите, під 8-м номером. Ми вже звикли, що на футболці Андрія сімка. Ну, сьогодні 7-й номер взяв собі Андрій, сказавши, що це на фарт. Лужний. М'яч до Тимощука не дійшов, натомість він у Ващука. Перейшли великими силами наші футболісти на половину поля вірменів. Лужний там вже на лівому фланзі. Його зону зараз праворуч тут перекриває Дмитрулін. Лужний прокидає м'яч на Тимощука. І абсолютний зараз провал у нас на лівому фланзі. Проходять спокійно вірмени по цьому фланзі. Мовсесьян, перед ним Ващук. Мовсесьян робить пристрільну передачу і м'яч ледве не влучає в наші ворота. І знову це 7-й номер, це все той же Артур Петросян, який забив гол уже нам. Мовсесьян робить, ось зараз буде ця прострільна передача і встигає, випереджає нашого оборонця Петросян. Він пробив, але на місці Шовковський. Ось зараз ви бачите Дмитрулін, Шовковський. Кутовий будуть виконувати господарі. Ребров підкоплює м'яч, попереду лише Андрій Воробій. Ребров прокидає собі м'яч далі, але м'яч виходить таки за лінію поля. Виходить від ноги вірменського футболіста, це був Хачатрян. Дмитрулін. Шевченко, Ребров. Порушення правил. Порушення фіксує данець Ларсен. Хто буде виконувати цей штрафний? Поки що біля м'яча Головко. Розбігається Ващук. А в підсумку Дмитрулін віддав м'яч на Шевченка. Шевченко відкривається, входить в штрафний майданчик Андрій. Ні, не вдалося йому пройти суперника. Головко. Лужний ще назад. Поки що надійно у захисті грають господарі поля. Відомо їм належне поки що. Гусін набирає швидкість. Ну, це було щось схоже на удар. Дмитрулін уже ліворуч. Знову порушення правил з боку господарів. Звівся на ноги Тимощук. Ну що, точка Андрія. Якщо зважите, давайте згадаємо поєдинок проти збірної Росії. Пригадуйте? Ну майже з цієї точки тоді Андрій пробив по воротах Філімонова і приніс нічию українській збірній. Зараз Шевченко біля м'яча. Увага! І м'яч від Саркіса Овсепяна, гравця російського «Зеніта», виходить на кутовий. Потужний удар прийняв на себе 27-річний Овсепян. Взагалі досвідчена команда, якщо брати саме вікову таку графу цієї команди. Наймолодший сьогодні це Хачатрян, йому 22 роки, ну а решта футболістів по 25-27 років. Такі бувалі бійці. Ну що казати, сьогодні лише два гравці, котрі грають у вірменському чемпіонаті. Обидва захищають кольори клубу «Ширак», котрий йде на другому місці. Це Ходжоян і Петросян, який забив нам гол. Решта всі легіонери. Ну, тобто легіонери, я маю на увазі, що вони грають за межами Вірменії. На тим часом наші будуть виконувати кутовий, робить це Ребров. Б'є Шевченко і м'яч виходить куди? На кутовий. Вдруге поспіль буде подавати Ребров. Цього разу низом передача була. Тимощук. Удар, м'яч застрягнув. Ще один удар. Як небезпечно пробив Шевченко. Ну а нам тримають крупним планом Головка, який теж щойно підключився до атаки. Нам показують повтор цієї ситуації. Ось Шевченко з ходу без роздумів пробив, на превеликий жаль, вище воріт. Поступово наші футболісти перехопили ініціативу, але необхідно її все ж реалізувати в забитий м'яч. Принаймні необхідно зараз тримати цей темп, який взяли наші футболісти, і не припуститись помилки позаду. Знову цей Петросян, 7-й номер. Добряче він сьогодні шматує наш захист. Пресингують зараз футболісти Вірменії. Вони навіть не дають розвернутися нашому футболісту, котрий відійшов назад. Це був, зокрема, Андрій Шевченко. Спиною до воріт приймав м'яч Шевченко, але вмить біля нього виростає футболіст у білій футболці. Ось який зараз перед Ребровим Шевченко. Воробій, Шевченко. Ні, м'яч до Андрія не доходить. Гусін, Ребров. Сукіасян там піднімає свічку. Єрванд Сукіасян. Дмитрулін. Лужний. Лужний собі далі прокидує, але там на його шляху виник Овсепян. Ребров. Намагався фінтом обійти вірмена. Не прокинув м'яч далі на Лужного. Пресингують зараз наші футболісти. Яка зараз точиться боротьба на полі? Ну буквально за кожний метр. Рукою зіграв 9-й номер. Це був Дохоян. Гравець з російського клубу «Крилля Советов». І знову Андрій Шевченко, я дивлюсь, знаходиться біля точки. Схоже, саме він зараз буде пробивати. Ну, побачимо, можливо, розіграють наші футболісти. Принаймні, зараз Лужний показує. Щось вони там розмовляли з Андрієм. Ну, побачимо, яке рішення прийме Андрій. Увага! Удар! Шевченко. Ващук, ліворуч, Несмачний, Тимощук. Знову Ващук. Дмитрулін. Поки що дуже повільно все виконують наші футболісти, до того ж помиляється Дмитрулін. Головко на Лужного, м'яч до Лужного не дійшов. Натомість підкупив його 3-й номер, але ефектно, красиво в підкаті відібрав Головко. Шахгельдян. Зауважу, що за підтримки генерального спонсора цієї трансляції, торгової марки «Союз Віктан», ви маєте нагоду сьогодні на телеканалі «Інтер» дивитись трансляцію з Єревана відбірного матчу першості світу Вірменія-Україна. Рахунок 1-0 на користь вірменів. Нагадаю, що це єдиний поки що м'яч у цій грі забив на 16-й хвилині Петросян. От коли наші футболісти застосовують пресинг на половині поля вірменів, вірмени відразу ж помиляються. Необхідно зараз тиснути, продовжувати тиснути на господарів. Дмитрулін робить задигання. Шевченко. Лужний. Лужний б'є з носка. М'яч летить над перекладиною. Кутовий. Штрафний майданчик прийшли Головко, Шевченко, Гусін, Воробій тут. Ну а хто буде бити? Лужний. Лужний дає м'ячу залишити в межі поля, він веде м'яч з-за бокової лінії. Ну кому вкинути? Всі наші перекриті. Ось нарешті тут відкрився Воробій, Лужний. Ващук, Головко. На нього вже тисне Мовсесьян. Головко, ліворуч. Тимощук. Наближається до штрафного майданчика. Дальній удар Тимощука. Ну що, будемо сподіватися, що кількість ударів українців незабаром переросте вже у якість цих ударів. Поки що за 34 хвилини наші футболісти завдали 9 ударів, і один з них, поки що лише один, був площину воріт. Натомість вірмени поки що завдали 5 ударів. За кількістю ударів українців попереду, але на табло рахунок 1-0 не на нашу користь. Так, виходять наші з захисту, залишають вже в положенні поза грою. Тут зараз знаходиться Шахгельдян. Передачі поки що немає, але вірмени, я дивлюсь, вони не встигають за Головком і Ващуком, які виходять, миттєво залишають зону оборони, створюючи штучний офсайд. Ну а тим часом попереду Андрій Шевченко тут у центрі. Виконує величезний об'єм роботи сьогодні Андрій у центрі поля. Тиснуть на Лужного. Як вийде з цієї ситуації Олег? Втратив м'яч. Шахгельдян. І Шахгельдян в свою чергу помиляється. Діагональна передача Ващука. Задум був бездоганний Ващука. Він побачив, що відкривався Воробій. Робив на нього передачу. На жаль, Андрій Воробій опинився. Ну, буквально на якийсь крок. Він був попереду Сукіасяна. Овсепян робить довгу передачу. Головко. Украй, там нікого немає. Якщо зважити за діями саме Дмитруліна, якщо спостерігати його переміщення по полю, а сьогодні він виконує в першому таймі багато роботи, то Дмитрулін, напевне, отримав завдання як працювати в центрі, так і підстраховувати правий фланг, де діє Олег Лужний. Тобто саме правий фланг півзахисту. Ліворуч, нагадаю, у нас діють Несмачний і Тимощук. Варданян. Довга передача. Там виходить з воріт Шовковський. І проведжає Олександр м'яч, який виходить за межі поля. Шовковський сьогодні проводить свій 27-й матч. Дебютував він у збірній України 6 років тому у матчі Україна-Естонія. Ну, я не встиг вам навіть назвати тих гравців, котрі сьогодні знаходяться на лаві запасних і можуть сьогодні вийти у складі насамперед української команди. Звичайно, це вас цікавить в першу чергу. Це голкіпер Левицький, Старостяк, Попов, Скрипник, Михайленко, Яшкін і Фьодоров. Очолює вірменську збірну тренер Варужан Сукіасян. Він став біля керма цієї команди у січні цього року. Ну і, як я вже говорив, у цьому році вірмени ще не програли жодного матчу. Тут у Єревані вони провели 2 контрольних поєдинки, виграли у молдаван 2-1 і зіграли нічию з грузинами 0-0. Виграли у Вільнюсі у литовців 2-1, ну і зіграли в Осло нічию з норвежцями. Ось такий доробок вірменської команди під орудою Варужана Сукіасяна. Це один з найавторитетніших фахівців у Вірменії. О, прокидає м'яч далі. Ага. Лужний обробив м'яч і лівою ногою робить навісну передачу. Шевченко. Б'є Андрій, але там відразу 2 гравці кидаються в ноги Андрієві. Лужний знову навісна передача. Березовський кулаками вибиває м'яч. Тиснуть наші футболісти, ну необхідно лише завдати удар. Несмачний тут перехопив м'яч. Лужний. Гусін. Ну, володіють зараз, повністю заволоділи ініціативою наші хлопці. Але де влучний постріл? Навісна передача. Ребров. Бив незручної позиції, намагався пробити Ребров. М'яч залишається в полі. Шевченко. Як красиво діє Андрій. Арбітр показує, що абсолютно нічого не було. Андрій не задоволений рішенням данського арбітра, як на мене, було порушення правил. Ващук. Ну, як на мене, звужують наші футболісти, звужують фронт атаки, не використовують фланги. Необхідно розтягувати захист вірменів. Ну, ось принаймні, як зараз це робить Тимощук, навісна передача. М'яч до Дмитруліна не доходить. Ну все, закрили наші футболісти вірменів на їх половині. Необхідно тільки бити, частіше бити по воротах Березовського. Ось якраз точних ударів площину воріт нашим хлопцям поки що і не вистачає. Гусін, знову навісна передача. Ну, поки що ці 2 хвилини останні наші футболісти сповідують британський стиль. Постійно йдуть навісні передачі в штрафний майданчик вірменів, але ці навісні передачі ні до чого не призводять. Натомість Петросян, не вдалося йому пройти Ващука. Тимощук, кому віддасть, дивиться, там всі перекриті, Воробій відкривається. Дмитрулін, Воробій, Ребров, Лужний. Порушення правил, яке рішення прийме арбітр, кому жовта картка, 6-му номеру. Це Ромік Хачатрян з кіпрського Олімпіакосу. Наші будуть виконувати штрафний удар. Знову ж таки біля м'яча Андрій Шевченко, видає м'яч Лужному. Головко. Дмитрулін, Шевченко. Ну бачите, як Шевченко далеко відходить назад в пошуках м'яча. Дмитрулін, ну необхідно бити! Лужний. Знову ця навісна передача, бив Ребров. Шевченко повертає м'яч назад. Але що, було положення поза грою. Поза сумнівом, Андрій вже опинився у офсайді. Ще раз нагадаю, що ця трансляція стала можливою завдяки спонсорській підтримці нашого давнього і надійного партнеру телеканалу «Інтер» торгової марки «Союз Віктан». Саме за підтримки цієї торгової марки телеканал «Інтер» буде транслювати всі виїзні матчі збірної України у відбірному раунді світової першості 2002 року. Девіз нашої федерації, наша мета 2002 ще ніхто не відміняв. Відтак, я в цьому не сумніваюся, що сьогодні наші футболісти зроблять все можливе для того, аби змінити такий неприємний для нас рахунок на республіканському стадіоні Єревана. Поки що цей рахунок 1-0 не на нашу користь. Ну, володіють наші футболісти, володіють ініціативою, але до ударів справа доходить зрідка. Все відбувається на підступах до штрафного. Ну, насамперед, знову ж таки, ну, не використовують наші футболісти фланги. А якщо використовують, то тільки задля того, аби зробити звідти навісну передачу. Яка поки що ця навісна передача не призводить ні до чого небезпечного біля воріт Березовського. Можливо, зараз Ребров отримує м'яч. Там надійно зіграв 5-й номер Варданян з клубу Young Boys Швейцарія. Ребров. Лужний. Знову лівою ногою Лужний робить передачу. І там був Андрій Воробій. Давайте подивимося цей момент. Після передачі Лужного Воробій звільнився від опіки. Красиво зіграв Андрій, пробив, але по центру поля. Там якраз де був Березовський. В свою чергу зараз застосовують пресинг вірмени. Бачите, вони не дають навіть прийняти м'яч нашим футболістам. Знаєте, тактично грамотно сьогодні діє вірменська збірна. Я порівнюю її з 97-м роком, коли я був тут присутнім у Єревані, тоді на Раздані грали наші хлопці, як я вже виграли наші. Тоді 2-0, ви знаєте, дуже виросла саме в тактично вірменська команда, якщо зважити на ці 3 роки. До речі, на цьому наголошував Леонід Буряк на передматчевій прес-конференції. Ребров! В штрафному майданчику Сергій! Андрій показує йому, що занадто сильно зробив цю передачу Сергій. Пом'якше треба було. Петросян входить в штрафний майданчик. Петросян б'є! Ну це щось неймовірне, мати таку перевагу. І так провалитись зараз у захисті. напевно, ви чуєте, що тут коїться на республіканському стадіоні. Оце так перебіг подій. Ну хто з нас міг подумати, що в першому таймі ми будемо програвати 2-0? Ну, на жаль, наші вірменські колеги показують лише кінцівку цього фрагменту. У мене слів немає. Ви самі все бачили. Цей грубий провал. І знову Петросян. Футболіст, котрий до цього в збірній Вірменії забив 5 м'ячів, сьогодні відзначився вже дублем. Можна сказати, що Артур Петросян з клубу Шираку – це гроза української збірної, адже він забив свого часу і в Києві гол українцям. Тим часом не слід впадати зараз нам в паніку. 0-2. Абсолютно нічого страшного. Зараз наші футболісти будуть виконувати штрафний. Володіють же ініціативою наші хлопці, але стільки не доводять вони все до логічного кінця, до завершального удару. Шевченко, Ребров. Зараз в метрах 20 від воріт будуть виконувати штрафний. Хто саме буде бити? Ну, я вже дивлюсь, що буде розганятись Андрій Шевченко. Стінка із 6 гравців у білих футболках. Андрій підіймає м'яч. М'яч у сітці воріт. 45-та хвилина. Андрій Шевченко скорочує рахунок. Браво Андрію! Який красивий м'яч забиває гравець італійського Мілана Андрій Шевченко. Тільки, ну, я сказав, що 0-2 це абсолютно ще не той рахунок, коли слід опускати руки, як Андрій миттєво нас всіх трішечки заспокоїв. Давайте ще раз подивимося, як він бездоганно закрутив м'яч. І грубо тут помилився Березовський. Він стояв вже в тому куті, якраз де, куди спрямував м'яч Шевченко, але Березовський в останню мить змінив свою позицію, і якраз його Шевченко спіймав на протиході. Вже стояв, змінив опорну ногу Березовський і якраз у 9-ку саму поклав м'яч Андрій Шевченко. 1-2. Збірна України програє, попереду ще 45 хвилин другого тайму. Все попереду, панове. І ось звучить свисток данського арбітра Алана Ларсена. Цей свисток сповіщає, що закінчено лише перший акт цього спектаклю. Я б сказав, цієї драми під назвою «Відбірний матч Вірменія-Україна». Тож залишайтесь на телеканалі «Інтер». Зараз до вашої уваги буде...